На вулиці Проскурівській у Хмельницькому висаджують вертикальні клумби, кашпо з квітами фіксують на ліхтарях. Інші ємності кріплять порожніми, у майбутньому їх наповнять ґрунтом із квітучими рослинами, розповіла майстриня комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста Надія Кирильцева. Говорить, які квіти обирають для клумб. Зазвичай садимо пітунію і герань, тому що вона більш витриваліша до жари, до великої сухоти. Вертикальними клумбами вже оздобили Майдан Незалежності. Поряд біля стели героїв посадили різнокольорові квіти. Майстриня Надія Кирильцева розповіла, кілька разів на тиждень поливає їх. Нині, каже, тривають активні роботи з оздоблення міста. Триває посадка, косіння, прибирання, зрізування планове, невпланове. Висаджуємо клумби на пам'ятниках везде. Тобто, ну, якби миємо 2-3 рази на неділю, це парки, сквери, обов'язково від бруду. Озеленювачка Наталя підготовлює ділянку для посадки рослин. Розповідає, як це робить. Скопати її, підготувати і скородити, щоб вона для посадки квітів було добре. Зараз посадок багато, так що ми стараємося, щоб для міста було добре. У сквері імені Тараса Шевченка висаджують білі і фіолетові петунії. Хмельничанка Аліна каже, підтримує оздоблення міста квітами. Дуже приємно прогулюватись містом, спостерігати такі гарні квіти яскраві, такі нелегкі для нас час. Я вважаю, що це трішки, можливо, нас підбадьорює. Важливою вважає висадку квітів у місті хмельничанин Валерій. Не тільки приємно, але зараз корисно, тому що народ, основному, люди депресивних багато, воно, звісно, і впливає на настрій людей, яке дуже буде позитивно відчуватися на всій діяльності і міста, і країни в цілому. За словами керівниці комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста Олени Мельникової, роботи з оздоблення Хмельницького триватимуть до червня включно. Ми запланували на ліхтарній вазі нашого міста пеларгонію та сульфінію біля 390 штук. Також на оздоблення нашого міста в цьому році в наших теплицях підприємства вирощено різні квіти. Близько 45 тисяч квітів буде висаджено. В цьому році заплановано додатково висадити кущі та багаторічні квіти по місту і по парках, скверах нашого міста. Кошти, витрачені на оздоблення міста квітами, за словами Олени Мельникової, ще не підраховували. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Оксана Євтухова. Суспільне новини, Хмельницький.